Вітаю вас, друзі, як завжди, ці політікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні безумовно буде така, тому що у нас сьогодні гість, який до нас приходить десь так раз на 2 місяці. І це от мій найулюбленіший формат. По-перше, люди, які напряму пов'язані з війною, а по-друге, це людина, яка дійсно розбирається, повірте, у війні. Набагато більше тих, хто себе називає військовим експертом дуже часто, хоча він себе так не називає. Тим не менше, він, повірте, в ній розбирається, бо ця людина з 14-го року займається, ну це вже навіть словом волонтерство не зовсім правильно називати, системною роботою по допомозі силам оборони України, називаємо це так, в основному в артилерійській компоненті. Я думаю, ви вже зрозуміли, про кого йде мова. Так, дійсно, це голова фонду «Реактивна пошта». Я ж кажу, не буду я волонтером називати, бо він сам просив, і я вважаю, що це дійсно неправильно. Павло Нарожний, вітаю вас, пане Павло. Доброго дня. Правильно представив? Абсолютно вірно, да. Підтримую, да. Піддержую, як сказали би в місті Суми. Піддержую, да. Ну, у нас в Сумах так і кажуть, до речі. Я в курсі, я тобі кажу. Да, Суми, да. Давай одразу з козирі зайдемо. От, друзі, біля Павла лежить дуже красива дерев'яна коробочка. І зараз вам Павло що-то із нього дістане. І це, я думаю, вас дуже зацікавить. Да, у нас, оскільки ми займаємося системною допомогою артилерії, ми співпрацюємо з різними підрозділами, в тому числі підрозділами, які ми стріляють отакими ракетами. Атака МС, да. І не буду розповідати, що як так сталося, ну до нас в руки потрапила кришка від контейнера стріляного, уже стріляного, да, ракети. А він невеличкий, ми його змогли з нього нарізати таких 20 ракеток на фрезерному станку і роздаємо це нашим найбільшим меценатам. Всього 20, на жаль, таких ракеток. Ну і ще одна смішна історія, те, що на, конкретно на цьому контейнері американці, які передавали, вони написали «дай, комі, дай». О, треба, знаєш, голосом такого, типу, «дай, комі, дай». Да, як то вийшло. «I like smell of napalm in the morning». «Do you feel it smell, son? It's the smell of napalm». «Smell of victory». Да. Я просто пам'ятаю, на початку широкомасштабного вторгнення був якийсь чувак, який приїхав, ну, тоді багато американців приїжджало, як інструкторів, це от закінчують тим американців. І там був чувак, якийсь морпех, який воював реально в В'єтнамі. Там у нього щось 3 ходки було в В'єтнам. І я пам'ятаю, що там беруть у нього інтерв'ю, він що там такий, там перекладали дуже каструбато, але він щось подібне от видавав, типу, стилі. You know, guys, I killed the commies when I was a young boy, and I want to do it one more. I hate you, commies. Це було просто прекрасно. У нього ще жвачка, знаєш, такий типовий янки, знаєш, от як прямо з радянського плаката. Агресивний блок НАТО. Побільше б таких американців зараз. Бо іноді дивишся, думаєш, а де ж ті американці, на яких ми виросли, знаєш, в американських фільмах, де вони зараз? А зараз дивишся на каких-то фрі-палістайнерах і думаєш, прости господи, what's going on, guys? Ладно, вибачте за веселий початок, но це важливо. Ну, просто коробочка, повірте, таке, я б таке вдома, ух. А давай я тобі провокативне питання задам. Давай. Американці офіційно говорили, що тільки 20 ракет передали. Що ти про це знаєш? Американці офіційно нічого не говорили. Про це казав, ракет. Секунду. Про це казала газета New York Times з посиланням на джерела. Окей. Скільки передавали нам, мені невідомо. Ну, от ми знаємо, що першим залпом є 2 відео, які були опубліковані зі стрільбами атак МС. В одному, здається, було 6, а в другому 3 постріла. Так. Боюсь помилитися, 9 штук. Ну, тобто, це були, ну, явно вони були опубліковані в той день, коли вони нанесли удари по аеродромам. Ну, з великою ймовірністю, що 6 було там, скажімо, Бердянська, 3 було Луганськ. Ну, я так предполагаю. От, я більш ніж впевнений, що в перший же день 50% арсеналу б, ну, не стріляли, якщо а може, було типу 20. Так, гуляємо на всі, знаєш, один, ну, раз. Ну, мені щось здається, що було більше. Чорт його знає. Я хочу, може вірити, може сам себе в цьому, скажімо так, переконую. Да. Ну, сподіваюся, що їх було більше. Ну, після того ми не бачили ударів на таку відстань далеко. От, власне, розумієш? З іншого боку, ми бачимо удар по Феодосії. Ну, секунду, у нас, крім того, була така штука, на яку у нас просто союзники наші, вони, ну, дещо передають в секретному відео, а дещо так, ну, відкрито. Один з таких відкритих було пунктів, там десь це було в грудні місяці, передаємо один «Хаймарс». Всі так,
як, що це? Що це? І було багато версій. Одна із таких версій, ну, єдина версія, яка це все пояснює. Перший варіант був, це, типу, GLSDB, що нам передали HIMARS, спеціальний для GLSDB. І поясни, друже, а то, хто не знає, що це таке GLSDB. GLSDB – це дуже класна зброя, але, на жаль, вона тільки-тільки заходить в американську армію. Смисл дуже простий. В Америці і у нас є величезна кількість авіаційних бомб. І в Америці у нас є величезна кількість, ну, у нас вже, мабуть, була, в Америці є величезна кількість реактивних снарядів. Ага. Таких аналогічних, як для Града, там, для Урагана. І американці хитрі, що беруть? Вони беруть авіаційну бомбу, вони беруть реактивний двигун, з'єднує це діло, на нього ставлять спеціальну електроніку і вистрілює цей штукою з Хаймерса. Да. Він піднімається на висоту, ну, я думаю, кілометрів мінімум 20. Це вже як балістична ракета. Да. І з цієї висоти він планує вниз. Якщо є аналогічні бомби, які скидуються просто з літака, ну, літак з 20 кілометрів не скидує, він скидує там, ну, з 7-10 кілометрів. Там на 20 він точно не піднімається. Так, в смислі, ти маєш на увазі от ці от GDM? GDM, да, вони не мають, да, більшої відстані, типу, ні? Ні, я говорю про висоту, з якої скидують. Да. Але з реактивним двигуном там же, ну, людини немає, літака немає, його можна там загнати на яку завгодно висоту, поки є атмосфера. Ну, навіть і в космос. Ну, історія не про те. І після того ці на бомбі розкриваються крила. І вона... Це такий ФАП. Такий у ПМК, тільки у росіян він рагульний. Тільки росіяни його скидують з літака, і він планує прямо з літака. А тут його на реактивному двигуні розганяють, і він падає вниз. І відстань такої ракети, ну, залежить від там вітру, відстані, там, на куди там земля крутиться, там на схід чи на захід іде постріл. Мінімум 150 кілометрів. Круто. Дуже потужна, дуже точна зброя і несе там 100 кілограм вибухівки. Ну, тобто, вона потужніша, ніж ті ракети, які зараз є у нас. От у нам французи в останній партії допомоги, верніше, в останній задекларованій допомоги, міністр оборони Франції сказав, що нам будуть передаватися ракети AAMS Hammer. Угу. Абсолютно ідентична штука, така, яка тільки скидується з літака. З літака. Да, і скидує з літака, на ній врубається реактивний двигун, і вона планує далі летить на ціль. І модифікація до 200 кілометрів. Нам будуть давати таких 50 бомб, таких керованих, на це місяць. І саме головне, що вона, її реп по цимбалам, абсолютно. В неї є інерціальна система наведення з коригуванням по GPS-у. Повертаючись до питання Хаймерса, нам передали один якийсь Хаймерс. Що це було, ніхто не знає. Поки що якихось масованих ударів на відстані за 100 кілометрів від лінії фронту, ну, ми не бачимо масованих. Ну, тобто, якщо нам передали десятки таких GLSDB. Так вони ж, пам'ятаєш, вони спочатку восени обіцяли, потім, це ж Boeing компанія робить, до речі, наскільки я пам'ятаю. Вони перенесли на другу половину зими 2024 року. Це от, в принципі, зараз уже. Да. Ну, ми ж розуміємо, що це складна технологічний процес, що там якесь тестування, може бути якісь проблеми, там, ну, це не все просто, не так, як нам хотілося, щоразу, там, бомба, там, це готовий працює. Але союзники з нами працюють, вони передають, вони співпрацюють, ну, тобто розвиток іде, і допомогу ми отримаємо. Ну, та й Бог. Ще одне питання, ну, так просто не можу тебе не спитати, враховуючи, що ти людина не чужда і ППО вже давно, насправді, в плані і допомоги. І реп. Ну, реп зараз всі купують. Ну, так, як і ми, ніхто не працює. Ні, я з вами не рівняюся, просто маю на увазі, що у мене от постійно збори реп, да. Просять. От буквально в середу опять там для одної з бригад, для арти Нацгвардії, просили не казати. Ой, знаєш, чому сказали? Я не буду називати. Друже, Льоха, вибач, не буду казати. Він каже, а ти можеш не казати назву бригади? Я кажу, а чому? Він каже, ну ти розумієш, от ми ж типу гвардія наступу. І якщо, значить, типу, от опять, а вже ж не перший раз ми їм робили там що-то, і начальство каже, типу, ні, ну молодці, що как би хабатітесь там все зробили. Ну, взагалі-то ми ж, у нас все є. Що це таке взагалі? Це ми мудаки, що значить, у вас чогось нема, це значить, що так це працює, да? Тому ви там хабатітесь, ну тихо хабатітесь, розумієш? Є, да, є у нас от, є такий дуже, я не буду називати один із підрозділів артилерійських нашої армії, точно так же, заборонено звертатися до волонтерів. Що хочеш роби? Що хочеш роби, запитів писати не можна, отримувати не можна, можна подпольно. Ну, типа там, із руки в руку можна передати, а по документам ніяк. А потім сісти за це в тюрму. Да? Там така двояка ситуація. От мені офіцер там рівня командир дивізіону. Каже, от в мене є машина. Машина стоїть на балансі. У машини є регламентні роботи. Ну, там 10 тисяч, треба масло поміняти. Я пишу лист там. Можу надати масло там, все. Відповідь, масла нема, до побачення.
Мої дії які? Ну, типа, каже, що я машину, виходить, ставлю, типа, і не їжджу на ній. Типа, а якщо я продовжую на ній їздити, мені двигун заклинив, я винен, що типа я їздив на машині, яке на яку не я йду, а до волонтерів звертатися не можна. І він от каже, типа, ну тільки от так. От чим це пояснюється? От те, що я от це от що логіку, тому що у нас все є, а якщо чого-то немає, значить винувата, виходить, начальство, бо воно не сказало, що воно має бути, да? Да. Ну, типа, у нас зразкова там підрозділ, в цьому зразковому підрозділі проблем немає, у нас все хорошо. Ми повністю забезпечені. Це радянщина чистої води. Ну, це от, ну, от класичний радянський офіцер. Я не буду казати, хто це. Це всі офіцери артилерійські знають, про кого йде мова. У мене це в Нацгвардії, я не буду бригаду казати, але це теж. Ну. От, є такі люди. Ну, але це насправді в сучасній армії, ну, добре, я не можу за всю армію сказати, я говорю за артилерійські підрозділи. В артилерійських бригадах таких одиниці реально залишилось. Ну, мабуть, тому що викликали дуже з запасу, знаєш, там з глибокого залягання полковника якогось. Сняли, да, з зберігання, там, типу, поміняли процесор. Ой, нам смішно, а то, хто служить під його началом. Не смішно, да, навіть трішечки не смішно. Ну, якщо ми не будемо сміятися, нам прийдеться плакати, а на це ніхто дивитися не буде в ефірі, як ми ридаємо тут. Це ж не програма Лесі Герасим'юк, де що ви відчували в цей момент, Павло? Коли ви передавали це їм. Да, я б там не зміг, да. Ладно. Так я до чого? Чого я це питання затіяв? Ну, твоя думка з приводу цієї блискучої операції, з приводу збиття А-50 і Іл-22. Тобто, що це було? Тобто, що це не був friendly fire? Можна ми навіть не будемо обговорювати оці кацапські вкиди, що це був friendly fire? Це не був friendly fire. Точно не був. Ви цей Іл бачили? Ізрішечений. Ну, а, ну, типу, що це була їх зенітна ракета? Брехня. Все, далі, от, Павло. Звісно, все, що в мене є, от є інформація з відкритих джерел, то, що відбувалося. Ну, тобто, ну, не тільки в тебе є інформація з відкритих джерел. Да, я знаю, тому, що ми можемо сказати? Ну, вже відкритим текстом у нас цілий міністр сказав, що це був Франкенсем. Да? Тобто, що вже, ну, ладно, не це він сказав. Використовується. Шахет сказали, що шахет. Він про шахет сказав, да, типу. Ну, він підтвердив, що у нас є Франкенсем. Так воно ж не стріляє на так далеко. А що таке Франкенсем? Франкенсем – це коли ні, це коли використовуються разом західні і наші зразки озброєння. І головна проблема, що таке Patriot, абревіатура Patriot, Phased Array, там що-то там, трампорам. Тобто весь Patriot побудований навколо цієї фазованої решетки, навколо радара. Ага. Суперрадар, типу, який на велику відстань, який може працювати в пасивному режимі, який там всякі сигнатури знає, всяких там літаків і всього іншого. Тобто радіолокаційні ракети йому до одного місця по велику. Він, от дивись, от я трішечки відійдемо від А-50, от була історія з в Брянську, коли в Брянській області, коли збили Су-35, Су-34 і 3 вертольота. Да. А потім засвіти Патріот, на якому там, значить, ці всі є, всі ці, значить, ті самі. Ну, це пускова була. Є момент, так, да, це була пускова. Є момент, головний момент, що якщо ти засвітиш Су-34, Су-35 радаром, вони це моментально побачать. А якщо ти засвітиш їх патріотовським радаром, вони не бачать, що його, що вони вже вони побачать це моментально. Типа, ну коли активний патріотовський радар буде працювати, але в нього є режим засідки, він режим пасивний. А-а-а. Він слухає, що передають вертольоти, самоліти. Вони все время щось без часу вони щось передають. Ну, да. Якісь комунікації йдуть там. Летить вертольот, глушилка. Типа, це в повітрі дуже потужний передавач електронного сигналу. Тобто він дуже розумний, ця система. І головний момент в тому, що типу, що відстань дуже велика. Він стріляв на граничній відстані. Якщо ми подивимося на те, що опублікували наші Збройні сили, цей трикутник азовський, там, де оці і поміряти, да, де він там впав, то виходить 120-140 кілометрів, це значить, що пускова стояла десь 20-30 кілометрів від лінії фронту, тобто дуже близько. Ну, і так. Радар десь там стояв, по-любому. І є велика підозра, що використовували радар С-300. От так навіть? Да, типу, світанулі С-300, підсвітили. По відстані він туди міг дістати. Тим більше, що він же ж високо літає, цей А-50. Там, ну, 8-9 кілометрів. 8-9 кілометрів, так. Да. Тобто його могли дістати радаром з відстані 120-140 кілометрів. І після того вже стрільнули ракетою Patriot. Ну, це моя версія, як це могло відбуватися. Бо якщо світили, а, крім того, є такі джерело, як Кримський вітер, і не тільки вони, декілька каналів, вони опублікували
перехват, ну наскільки він реальний, вони кажуть, тому що він ж... Хто у нас три літери? Ну, не, у нас багато трьох літер, але не буду я казати, що за три літери. Неважливо. Зробимо вигляд, що ми не знаємо, чий це канал. Буде, да. Це понятно, що хто це працює на цих каналах, ну історія не про то. Ми не можемо перевірити. Ну, в мене нема дома радіостанції, як би там, я там не сиджу записую, але є перехват, який каже, що там Су-34, який перекривав. Да, на наступний день це було, да. Да, що типу, що от по мені світить С-300. Типу, ну, що вони подумали, що це їхній С-300 світить. Що свій радар, типу, тому не було паніки, не тікали. Тому що якщо б світанув би Петріот, ну, да. Да, була б інша історія. Ну, другий вопрос, що цей Іл-76, ну там Іл-22, да. Там швидкість його не космічна, а ракета б його догнала. Ну, він би не встиг. Ну, в будь-якому випадку, якби Петріот десь біля лінії фронту засвітився, він би став би мішенью. По-любому. Ну, тобто, сам по собі, да. Да, іменно, мова була йшла, що про удар, там, ну, той самий Х-31П протирадарної ракети могло прилетіти би, ну, безпосередньо в радар Петріот. А він коштує, на, ну, мабуть, одна із найбільш коштовних частин всієї системи. Тому що там, ну, не пускові, вони розкидані, там, дізель-генератор, ну, його можна поміняти, то таке, типу, от, там, система комп'ютерна теж питання. Ну, ладно, в общем, радар – одна із основних питань. Моя версія всіх событий, що стріляли ракета і Петріот, а світили С-300. Круто. Схоже на те? Круто. Да. Тобто, виходить, наші їх обманули в тому сенсі, що вони не зрозуміли, що це радар не свій. Що вони думали, що ці С-300, які там стоять умовно на якоїсь гінічіс, під гінічіском стоїть якийсь С-300, чи там десь там під Керчу, він світить не на Азовське море, а це був наш С-300. Ні, ну якщо так, це просто я аплодую. Це реально вміння об'єднати такі речі, це прям викликає величезне. І, до речі, друзі, чому це точно не була friendly fire, якщо хтось ставить під сумнів? І це сама Русня у себе пише. Чому вони ж все одно підняли А-50 наступний борт? А чому він тепер літає, друзі, над російським узбережжям Азовського моря, над Краснодарським краєм? Ну, якщо це був friendly fire, ну, в чому проблема там? Дали по шапці всім ППОшникам, сказали, от там от те, що літає на пол екрана. Просто мені показували деякі фотографії, як виглядає от ця дрянь на радарі. Просто, щоб ви розуміли, це неможливо переплутати. Це як, я не знаю, чим це можна порівняти, як новорічна ялинка, знаєте, отак світиться, тут от таким от кругом. Ще один момент, що вона літає одним і тим самим приблизно маршрутом кожного дня. Тобто ти сидиш біля радара, вона літає, тобто, ну, прострілнуть. Раптом, так, прокинувся, давай стріляти. Другий момент, то що вони, типу, давлять на психіку, що значить, що їх пілоти тепер бояться літати. Конечно. Це логічно. А тепер кажуть, ну, той просто якась мавпа посиділа, вона не ту кнопку нажала. Тобто, якби я був пілотом, мені кажуть, чувак, ти літай там, не переживай, ну, у нас тільки мавпи сидять і кнопки нажимають, типу. Все буде чутко. Я не знаю, що гірше, чим це. Я не знаю, я б ще більше боявся, типу. Ладно, ті там прокляті хахли, а там ззаду тобі, а ззаду ти взагалі ніяк не проконтролюєш, якщо тобі зенітка прилетить, це взагалі жопа. Да. Ладно. Все, вибачте, просто дуже цікава була версія Павла. Ну, я думаю, що вона дуже близька до істини. Ну, правильно, ми не маємо права, повітряні сили не будуть це говорити, звісно, публічно, бо, ну, типу, що розкрити. Ну, якщо це розливають, я вибачаюсь, в інтернеті, а тут ми вже, да, ми не перші. Ну, да. Так, тепер от, ну, давай вже раз ми от вже по першій половині нашої програми так про всякі хороші такі історії. Ну, не можу тебе не спитати про те, що от раз ти на сортові займаєшся. Скажімо так, яка у нас ситуація з забезпеченнями снарядів, мінометами і так далі? Бо, ну, із того, що можна говорити, чи нема, не дай Бог, у нас повернення досить, особливо через те, що американська допомога під, ну, питанням великим. Чи нема у нас знову повернення в жах літа умовного, там, не знаю, травень якийсь там 22-го року? Ну, ти пам'ятаєш, про що я кажу? Я пам'ятаю, да, про що ти кажеш. Зараз я тобі скажу так, коли треба, артилерія завжди стріляє. Тобто, моя версія така, що запаси були зроблені. Звісно, да, зараз є дозування, воно доволі обмежене, доволі серйозне це обмеження є. Але коли треба стрільнуть, артилерія достає снаряд і стріляє. Ага. І, ну, прикладів дуже багато там. І ті самі кринки, там, де положили неймовірну кількість бронетехніки, а це робила саме артилерія, ну, не дивлячись на те, що там, ну, і ФПВ-шки. Деякі... І ФПВ-шки теж там працювали, да. Там особливо за кринками, туди, да. в бік Олешек Радінська, да, там, де росіяни цю дорогу Радінська Олешки називають «Дорога смерті». Так, ти бачив ці там відео? Просто, там просто, раз, бита техніка отак. Да. Там все закидано цими FPV-шками, не тільки FPV-шками, але беремо карту, беремо, міряємо відстань,
і беремо відстань дії активно-реактивного снаряду, він туди долітає. Тобто, якщо треба, стріляють тим, що треба стріляти, скажімо так. І хаймарси б'ють туди на той відстань. Яркий приклад – це коли грохнули цього командира зенітно-ракетного полка, якийсь вдруг з дуру перепугу виліз там на гнівну позицію. Там, чи ВАСУ, яка на передке стріляє, я досі не розумію, нафіга він туди поліз? Ладно, це так. Ні, ну, хорошо, що поліз. Лізьте іще, просто зачем? Пояснення – це дуже просте. Коли на першій лінії з'являються високі чини, це означає втрата управління, це означає, що людина прийшла своїм прикладом щось там доказувати. Це означає те, що коли він передає наказ через там 2-3 голови, цей наказ не працює. І він особисто прийшов там рядовому розказувати, як воювати. Ну, там, чи там лейтенанту, скажімо. От. Повоював. Повоював, да. Другий приклад – полковник, якого грохнули саме на, там самим, на, коли вони бремом приїхали забирати танк, якщо не помиляюсь, у них там траси ропнули. Це був командир бронетанкової служби ВДВ РФ, на секундочку. А, точняк, да-да-да. Да, і його теж грохнула артилерія. Ну, тобто, я так розумію, що помітили, що там високий чин, типу, йому туди прилетіло. Це знов-таки свідчить про що? Про втрату управління, тобто, ніхто не хотів їхати на цю евакуацію. Полковник сказав, я зараз власним приміром поїду, вам покажу, як траси цепляти. Салабони. І йому туди, на, типа, получай. От. Тобто, це свідчить про те, що артилерія у нас працює. З других точок зору, якщо не казати там про снаряди, про все інше, там ситуація з запчастинами як була, так і є. Тобто, наша благодійна організація, у нас там плацента відсотків 40-50. Іде в запчастини, все інше, тобто мало що помінялося, ми ремонтуємо техніку. Ну, зоопарк, ладно, ми ремонтували б там тільки, ну, скажімо, шкоши, да? Ну, ми ремонтуємо МАЗи, ми ремонтуємо ЗІЛи, ми ремонтуємо КАМАЗи, ну, тобто, ну, типову для нашої армії техніку ремонтуємо. Да, її там багато дуже всього прийшло, але все одно цей процес, він не прекращається. Ми ремонтуємо Mitsubishi L200, ремонтуємо Peugeot, там, ну, все, що хочеш. І це свідчить про те, що там, ну, у нас там, я дуже люблю, як-то паличкою потикати в наших борців з корупцією, які там, значить, підняли флаг, значить, у нас в армії внедрили, значить, САП, і тепер у нас всі заявки проходять за 3 доби. Удачі, хлопці, ваші ті ви теоретики глибокі, ми практики. Ми приїжджаємо, приїхали, ну, тут в артилерійську бригаду там до командира, і командир такий: "Ха, список на, типа, на стол". І там, ну, сразу мільйонів на 5 гривень, типа. Ну, тільки, друже, я тут на захист антикорупціонерів скажу, що вони взагалі так говорили про те, що це тільки запустилось на рівні Міноборони на верхньому рівні. Да. Поки воно до бригад спуститься, це да, але там стало ключове. Я це розумію, що там десь в грі запустили, було написано, заявки тепер проходять за 3 доби. У мене інфаркт там чуть не свалив. Що, що вони там на горі внедрили, молодці, не спорю. Ну, тут ще одна важлива додаток, що цей, я вибачаюсь, проєкт САПа, він стартанув ще... При Гриценко. При Гриценко в 2005 році. Я це читав уже. 15 років мусолять. Снаряди, боєприпаси, ну, з паливом проблем нема. Тобто, питання буває іноді там в якості цього палива, але в цілому хоч залійся. Ну, тобто, нема такої ситуації, що там нема палива, нікуди не їдемо. От. З резиною ситуація покращилась, з шинами. Да. Не можна сказати, що вона вирішена, ця проблема, типу, але коли треба, коли там командир піднімає трубку, там перемать, шини привозять. Ну, типу, да, це треба мать-перемать, треба там, типу, щось там комусь там дзвонить, говорить, типу, але краща ситуація стала. Але все одно шини ми купуємо. І для вантажівок, і для легковушок, для всього, чого тільки можна. От. Тому артилерія як наносила свої ураження, так і наносить. А тепер, якщо серйозно, дивись, ну, от зараз реально FPV-шки в дуже багатьох моментах, не мені тобі розказувати, і на Авдіївці, і дуже багато де, ну, реально виконують роль батальйонного, ну, мінометів. Батальйонного міномета. Да. От батальйонного міномета, ти да, так це назвав? Я абсолютно все погоджуюсь з цієї точки зору. От що таке батальйон? Ну, по-перше, для слухачів, які не знають про ешелонування артилерії. Артилерії є декілька ешелонів. Перший, найніжній, це рівень батальйона роти. Ну, в країнах НАТО вже артилерія є на рівні роти. Рота – це там 60-100 солдат, батальйон – це 250-300 солдат. І в батальйоні можуть бути до 4 мінометів. Ну, до батареї, в нашому розумінні. І міномет стріляє на відстань 8-10 кілометрів.
тобто приблизна дальність ефективної дії FPV-дрона. Да, FPV-дрони при деяких умовах, там при ретрансляторах, він не на 30 кілометрів може долетіти теоретично, але 90% дрону вони літають на відносно невелику дальність. З точки зору, да, ну якщо далі йти порівнює шаленування, то наступний рівень – це бригадний рівень, і на цьому рівні знаходиться артилерія, яка стріляє на дальність до 20 кілометрів. В деяких бригадах, ну, наприклад, той самий там 72-й, там 93-й, в неї є деякі види артилерії, які там на 30 і на 40 кілометрів можуть стріляти. Але дальність розвідки, дальність дії, вони ограничують десь на 20-25 кілометрів. І далі наступний рівень – це вже рівень дивізіонний або армійський. І там вже знаходяться хаймарси, там вже знаходяться панцергаубіци, ну, тобто вся далекобійна артилерія вже знаходиться на армійському рівні. І тому з точки зору, що FPV-дрон, він ефективно замінює батальйонну артилерію, я абсолютно з цим погоджуюсь. Просто і враховуючи це, мені цікаво твоя оцінка. Ясна справа, що ти все-таки нас більше не по дронах, хоча і по дронах теж це понятно, ми всі все купують, це очевидно, але ну все-таки у тебе твоя спеціалізація, в якій, напевно, у тебе просто не те, що нема конкурентів, навіть конкурентів то нема фізично. Я був радий, якби вони були, от, знаєш. Власне. Ото ж бо і воно. Це не про конкуренцію, друзі, це про те, що, знаєте, всі хочуть, можна я цинічну річ скажу, всі волонтери ж теж немножечко хочуть, щоб іноді їх похвалили трошки. Ну так, дронами займатися круто, там, знаєш, бо це, а поставляти шини? А гайковерти, а набір інструментів, а зіпи. Це ж не цікаво, правда, це ж нудно. Але це так працює. Ніхто не хоче лізти всю грязіщу. Розумієш, це саме грязіща, коли ти приходиш там до якогось там командира дивізіону, він тобі достає замизганий КАМАЗ і каже, у нас треба возити снаряди, а він там не працює і так далі. Набагато простіше провести там конференцію, красиво вийти на сцену і сказати, ми збираємо 100 тисяч мільйонів там на дрон. І дрон – це потреба артилерії. Ну, я спілкуюсь на рівні командирів бригад, я знаю командуючих ракетних військ артилерії, я знаю дуже багато офіцерів генерального штабу артилеристів, я знаю командуючих ракетних військ артилерії сухопутних військ, ну багатьох артилеристів, я знаю дуже гарні їх потреби. І в цю грязіщу, в ремонт, відновлення ніхто не хоче погружатися. Ну, друже, повір мені, я тебе дуже добре розумію, ми щойно купили кран для одного з аеродромів, а далі нам треба купувати для ще більшого аеродрома ще більший кран. І от мені скоро буде, в мене буде збір на 20 гакам тисяч євро. Я вже весь в очікуванні. А потім ще в нього треба буде вгатити. Але це якраз те, що потім допоможе людям, щоб літаки правильно стояли і так далі. Тому я тобі інший приклад приведу. Ми системно займаємося РЕБом. Але всі, хто вважають, що РЕБ – це купити таку маленьку таку штучку, вона буде стояти і захищати від дронів. Танчик. Танчик, да. На машинку. На машинку поставить, на голову ставиш, і дрон більше на тебе не прилетить. От. Але ми займаємося геть по-іншому. У нас є в армії одна єдина військова частина, в назві якої є слово РЕБ. І ми з цією військовою частиною працюємо. І там потреба геть іншого масштабу. Вони кажуть, нам треба штабелер. Я говорю, це чого? Штабелер на складах така штука. Це який штабеляв. Ну, я да, піднімає вгору, типу. Говорю, чого? Говорю, бо у нас 15 сильних радіоелектронних інженерів беруть ящик вагою 900 кілограм і несуть. Ой-ой-ой, а там збирають уже ту секретну техніку, яку вони збирають. От. Ну, ми якось, коли нам казали слово РЕБ, я собі уявляв якісь паяльники, там, знаєш, там щось таке, щоб ми... просто тупо маніпулятор, по суті. Да, а тут маніпулятор, ну, тобто, геть інше, тобто, і ми з ними працюємо саме от в таких от потребах. Ми їм купуємо акумулятори для техніки, ми їм купуємо там, ну, всякі генератори і так далі, тому що... Ну, пристрої РЕБ, ну, такі, якщо брати, не, ну, ладно, всі бажають, чому ми там... В інтернеті написати там установка Буковель. Вона не секретна, вона є. І оце от стоїть на озброєнні нашої української армії. Цей Буковель, коли виїжджає, він такий бух, врубився, і там кілометрів, ну, мабуть, 20 фронта він покриває, і там вже нічого не працює. Ну, він там уложить весь зв'язок абсолютно. Тому ми працюємо, ну, на геть іншому, на такому, на системному рівні з цими підрозділами РЕБ. І я ж кажу, що всі вважають, що там, коли ти працюєш з авіацією, ти будеш крило літака купувати, а ти купуєш якісь крили. Як людина, яка працює з авіацією, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли ми щось саме для літаків окремо купували. Ти купуєш гайки, ти купуєш те, ти купуєш просто машину, щоб возити, ось які маніпулятори, от тепер кран ми купили, тому що нічим, вибачте, ну, не буде подобати. Ракети грузить. Ну, це не я сказав, це ти сказав. Ну, окей. Страшний секрет, що я розкрив. Ужас просто. Ти просто, я ж кажу, я там, ну, не буду казати аеродром, але коли ти бачиш, в яких умовах люди працюють, ну, тому що постійно щось прилітає, ну, єдине, що ти не можеш, грубо кажучи, з місця посунути, це, власне, ангар.
Ну так, да. Ти нікуди не дінеш, він обетонований, прикопаний, але все одно в нього прилітає, по-любому. Так. Ну і далі ви можете самі розвинути собі уяву, як це приблизно виглядає. Ладно, я до чого це все веду. Оця ініціатива від пана Федорова, яка стала прям дуже такою срачегенеруючою, з приводу, тобто, ну, просто вона просто абсолютно рагульно з точки зору комунікації написана. Тобто, ну, наприклад, є там мова про те, що є компанія, фонд там Victory Drones, який пропонує там прості умовні курси для того, щоб всі бажаючі могли навчитися, ну, умовно, збирати FPV-дрони. Окей, це одна справа. Але пан Федоров заявив, що давайте всі будуть збирати вдома дрони, а нам же треба мільйон дронів. Причому от саме дебільне в цій заяві, це саме це, друзі. Це для тих, хто захищає. Вибачте, це ж не я придумав, це Федоров написав, що от нам треба мільйон дронів, зараз нас люди зберуть. В гаражах мільйон дронів. Все, я мовчу з своїми цілісними судженнями. Твоє ставлення до цієї ініціативи? Я додам ще трішечки моментів. Victory Drones, вони кажуть так, ми даємо вам курси, ми даємо вам там, значить, експертів. Там, ну, супер, молодці. Після того, як ти зібрав дрон, ти відправляєш його в Victory Drones, там спеціаліст дивиться, каже, там, ну, якість цієї зборки оцінює, там якісь помилки виправляє і так далі. Це гарно на рівні маленької організації. Це супер. Ну, тобто ініціатива класна, все там роблять дрони, всі там молодці, там і так далі. Ну, у них немає, значить, приміщення. Готують інженерів майбутніх. Да, у них немає приміщення, у них немає, може, там інвестицій, щоб все десь розмістити. Ну, коли це каже міністр, тут ще треба підтекст. Міністерство цифрової, як воно там називається, трансформації, прості господі, воно зараз засвоює більше всього коштів на дрони серед всіх інших міністерств, навіть більше, ніж Міноборони. На секундочку. На секундочку, так. Да. Да. І цей міністр трансформації каже наступне, що, типу, класна ініціатива і так далі. Ну, якби я був міністром, я не хочу бути міністром, у мене немає таких амбіцій. Да. Візьміть нарожного міністра. Я вам серйозно кажу, хоч нарешті у нас буде хороший міністр. Перший. Да. За весь час. Так от, якби у нас був толковий міністр, я не піду міністром. Я, ну, в чиновники, ну, не моя історія, політика, чиновники, не моя. Мені хорошо в бізнесі, okay. Я сижу. Да. Так от, правильний меседж був би такий, з моєї точки зору. Victory Drones молодці. Вони розвинули там свою нішу, там в дронах, вони там експерти, значить. У них взагалі жодних питань. Да, я кажу, як би меседж правильний звучав. Ми вивчили їх досвід, ми там взяли їх, там спеціалістів, вони там розказали нам, що а тепер держава або дала якісь інвестиції цьому Victory Drones, який став там на їх базі, побудували завод, або там Укроборонпром там об'єднився, я не знаю, чи там щось зробив цьому Victory Drones, і на цьому самому, на базі Укроборонпрома, ми перезробимо цей мільйон дронів, використовуючи досвід цієї організації, яка це зробила. В чому момент? Момент номер один. Ну, хай там 10 тисяч людей зараз там на цю, значить, ініціативу там зроблять якісь конкретні дії. Тобто вони візьмуть, куплять собі все, що їм треба для зборки. Ну, там якісь паяльники, інструменти, там все, що їм треба. Оборудують вдома місце. Ну, тобі ж треба стол там, де це все діло збирати. Ти ж не будеш в кроваті це збирати в своїй спальні. Тобто, комплектуючі купиш. Куплять комплектуючі для 3-4-5 дронів. Це, один, знаєш, скільки буде грошей, друзі? Я просто, щоб я до Паші додам. Дивіться, це собівартість, ну, я просто маю трошки певний стосунок до виробництва дронів, щоб ви розуміли. У різних виробників від 12 десь до 19 тисяч гривень собівартість одного FPV дрона. Ще раз, одного. Тобто ти сказав, скільки? 3-4? Ну, хай 3-4, да, там 60 тисяч. Ну, це 2 штуки баксів і так, сходу, так, тільки на комплектуючі. З великою ймовірністю це замовлення буде зроблено не в Україні, а на Аліекспресі. Ну, щоб зекономити гроші. Це все коштує дороже $150, воно їде з Китаю, їде там протягом приблизно півтора місяця, місяць може десь так, платиться ПДВ 20%, платиться мито на це все діло. Після того людина в вільний час це все діло збирає. Що відбувається, коли приходить такі купа роздрібних чуваків? Ціни взлітають. Взлітають ціни на запчастини, тому що з'явилося 10 тисяч товаришів, які сіли в інтернеті, тиснули кнопки і купили, тому що появився неймовірний попит. Якби це робив Укроборонпром, наприклад, який би сказав, нам треба комплектуючі, там, скажімо, для 500 тисяч штук, і вони прийшли прямо до виробника роторів, до виробника електроніки, до виробника антен там, і всього іншого. Не можуть вони до нього прийти, не продадуть, бо китайці скажуть, що Підставну контору могли б нарисувати. Ну, це вже діло таке. Все це можливо. І вони могли б купити, і тоді вони купили не з накідосом на ціну, а з скідосом на ціну. Раз. Вони б завезли без ПДВ, без мита. Два. Вони могли б оборудувати робочі міста, конвеєр. Один сидить, раму паяє, другий антенну прикручує. Вони могли працювати в три зміни.
Один я прийшов на 6 ранку, там попрацював до обіду, другий прийшов в обід і працював до вечора. Одне те саме місце, одні й ті самі інструменти могли використовуватися три рази на добу. Могли запустити, до речі. Да. І наш чи що там у нас, ні? Ну, могли, да, варіантів дуже багато. Любе конвейерне виробництво, Генрі Форд три рази вже перевернувся в могилі в своїй, коли чує там про домашнє виробництво, конвейерне виробництво зробило революцію в автомобілях. Ну і не тільки в автомобілях, будь-яке виробництво конвейерне, воно ефективніше, більш якісне, тому що фактурку, да. Один інженер якості ходить, все перевіряє, директор по якості пише процедури, він учитує помилки всіх. А так тобі треба зробити всі помилки у себе вдома, на кожному дроні, тобто ти всі помилки зробиш сам. Це чистішої води маодзедунство. Ну, я не знаю, як це назвати. Так і називай. Да, чистої води маодзедунство. І саме смішне, що ще одна ініціатива, яка була, яка звучала оттуда же, яка називалась «Давайте дітки в школах будуть робити артилерійські снаряди». Ой, я це навіть коментувати не хочу, ти розумієш? А все чому? Тому що дивись, от вони подивились, є передові досвід Китаю, коли домна в кожний дім, а ще ж є в Радянському Союзі, де дні і ночі, там, ні, це як там родина не смикала, ти на честь, дітки витачують артилерійські снаряди. Надо ж, от пишуть всі ці уроди в інтернеті, прокляті, парахаскот пишуть, от це що ж там? Вот вам і дітки будуть артилерійські снаряди точити, а? Ти розумієш? Приклад цьому точінню є. Це Північна Корея. Росія отримує ці згрьобані північно-корейські снаряди, і в них розриває стволи. Тому що самі кацапи, росіяни беруть, розбирають кацапи, 10 снарядів, і кожен з 10 снарядів він відрізняється один від одного. Різний колір пороха, різні розміри самих болванок, все різне. І артилеріст, він, ну, хорошо, що таке артилерія? Всі слышали слово коригування Хаймарса. Це у нас ми кожен раз, коли коригування Хаймарса, у нас там да, не будемо. Саме смішно, що у нас, на жаль, навіть підрозділи ССО пишуть коригування Хаймарса, тому що коригувати Хаймарс не треба. Він, ну, как би, да. Коригований снаряд. Треба навести його. Навести. Да. Це називається цілевказання. Давайте не будемо, да. Так от, повертаючись до снарядів, от як працює артилерія? Артилерія в тебе некерованим, коли снарядом стріляють, перший постріл не факт, що влучає. Після того дають коригування. Людина, яка бачить там з дрона, не з дрона, там наблюдатель сидить і так далі, він дає коригування. Ти промилився на 30 метрів, там, скажімо, і після того артилеріст робить нові розрахунки з умови, включаючи це коригування, робиться наступний постріл. А якщо в тебе 10 різних снарядів, тобі коригування? Ну, звісно. Тобто тобі треба робити просто купу пострілів, ну, куди попало, воно було. Може, це про освіті. О, давай я зараз себе сам поб'ю по голові. Ти, проклята сволоч, яка просто завжди хоче насипати гадості на Зеленського. Окей. Може, мова йшла про те, що, типу, освітня програма, щоб готувати дітей? Ну, я сподіваюся, може, ні? Ну, ні, подожди, ну, якщо мова йде там підготувати, я не знаю, 10 тисяч інженерів, а потім цих інженерів ми візьмемо на роботу. Ну, наприклад, хороша ж ідея. Ну, всіх хоч... КПІ безкоштовно за державний там чи там будь-яку політехніку, і потім нам тобі от будуть. Зядрёнка лобон, що мішає в тому самому КПІ, там же є якась кафедра, мабуть, якогось там літакобудування по-любому ж, да, щось там, ну, схоже. Там факультет є машинобудування. Да. Що заважає взяти цих там, ну, Вікторі Дронс туди відправити, сказати, чуваки, ми вам зарплату платити. Я не знаю, будете читати лекції, як збирати дрони. І там через, ну, у курсу, у п'ятого курсу, да, що вони через півроку раз випустилися, вони всі з дипломами вже там дронобудування. Ну, от. Ну, це не державницька позиція. Взагалі, ну, ніяк не державницька позиція. Оці всі історії, там, дітки в школах вчаться робити дрони, ну, це ідіотизм, ну, чистої води ідіотизм, це совєтщина, ну, в самому худшому розумінні цього слова. Якщо вам треба спеціалісти, для цього потрібні вищі навчальні заклади, які випускають профільних спеціалістів, а не просто якась, я вибачаюсь... Це не я сказав. Правда, да? А mm-hmm. Даже не проклятий Буткевич опять насыпает гадости, как мне пишут. Тільки ти ж оце живеш, щоб какую-то гадость сказати про Зеленского. Нет, друзья, я не тільки заради цього. Я не про Зеленского казав, так? Я казав про ініціативу. Ну, ти зрозумів. Ну, дронобудування вдома. Ну, просто Федор вже у нас любимий міністр Зеленського, ну і понеслась. Ну, добре. От дивись, коли Федор робить щось хороше, все, ну, говорю, хороше. Коли він робить, я кажу... Зробить щось хороше, похвалимо. Про пана Федорова це треба один вообще великий окремий ефір робити. Ну, ладно, менше з тим, ми зараз не про особистості, чорт з ним. Зараз про цікаву твою точку зору взагалі. Все-таки ми поговорили про всі ці речі, це вже більш-менш такі оцінки. А тепер мені цікава твоя оцінка, в принципі, стратегічної ситуації, того, що відбувається зараз на фронтах, де після Нового року явно опять пішла
активізація русні на більшості напрямків, да. Що якби було очікувано цілком. Да. Ну от, власне, до чого це все йде, які настрої в нашій армії, що, як, куди, кому, що. Ти це знаєш, як ніхто. Ми в такому форматі, в якому ми знаходимося зараз, довго існувати не зможемо. Ми не зможемо довго втримувати фронт, от просто, от, ну, якщо от заморозить поточну ситуацію. У нас зараз в парламенті активно розглядається закон про, як це називається, оптимізація, мобілізація, якось так? Типу, да. Покращення мобілізації. До, там, да. І це дуже важливий крок. Тому що людей на фронті не вистачає. Не вистачає геть різних людей. І тут я готов навіть покритикувати багато різних ініціатив. От, наприклад, є така дуже нездорова ініціатива, яка називається якось там «плати щось податки і получай бронь». Ну, вроде би, вони вже зняли цю історію. Вони вже поняли, що це просто конкретний ідіотизм. І, на жаль, до цього мали відношення наші економісти, які це, типу, проталкивали цю штуку. І з їх точки зору виходило так, що якщо людина в цивільному житті може отримувати зарплату 33 тисячі, чи гривень, значить, ця людина вже на фронт може не йти. А ті, хто менше 33 тисяч, це значить, що, що людина, яка отримує, ну, 30-30, я так, ну, приблизно думаю, десь там більш-менш середня зарплата для якогось там спеціаліста, да? Це означає те, що в армію, виходить, люди йдуть нижньо, ну, тобто, там, нижче середнього рівня. Давай там. Так, багаті відкупаються, бідні воюють, да? Тут навіть не в тому. Це просто якийсь більшовизм, ну, я не знаю. Ні, як... ну, почекай, от ти там командир підрозділу, і тобі треба грамотного, ну, я не знаю, там, ну, блін, ремонтника техніки. Ну, як ти думаєш, слюсар може на СТО зарабатувати 40 тисяч? Та легко. От так. Легко. І більше, і більше. Да. І, типу, сидить там якийсь командир там артилерійського дивізіону, каже, а де я візьму, блін, технаря, механіка? Їх нема, бо вони всі відкупились, вони себе сидять там на СТО. Це бред. Тому, повертаючись до того, всі ці ініціативи, які рублять на корню мобілізацію, а от дуже точно є такий у нас Сергій Баранов, бригадний генерал, командуючий ракетних войск і артилерії, він сказав, відсидеться нікому не вийде. Всі послужать. Більше, менше, в якійсь іншій якості, але всі якось повинні служити в армії. Ну, там, віддати частину свого життя. На жаль, ми в такий період живемо всі разом. Тому дуже важливий пункт – це люди. Тому що зараз дуже великий некомплект. В деяких підрозділах він... До 50%. Да, давай я це цифру. Дуже високий, скажімо прямо. До половини складу, друзі. Так, да, половини людей не вистачає. Чому так сталося? Ну, от мені так простий приклад розказують наші піхотинці. Кажуть, типу, от зима. У нас то дощ, то сніг, то льод, то вітер там, і так далі. Навіть не хворіють. А да, від розполаги до конкретної позиції треба йти 3 кілометри. 3 кілометри ти йдеш по степу. Дощ, сніг, глина, люди падають, ламають руки, ламають ноги. Не бойова втрата. Ну, тобто людина поїхала, на 3 місяці вибила. Ну, вона чесно йшла на гнівну позицію, там, ну, на позицію, де він должен воювати. Але руку встав. Ну, це так, ж, так, впав, зламав руку. І таких прикладів дуже багато. Таких всяких, ну, запалення легень, плевріти. Да, і це все інше. Типу, цих всіх людей треба змінювати, і нам треба мобілізуватися. Так, да, у нас проблема зараз з союзниками. Саме головна проблема – це Америка. Проблема номер один. Але все виглядає так, що проблема вирішується. Бо Wall Street Journal у нас вчора написав, що Байден... Тьфу-тьфу-тьфу. Що Байден погодився на, значить, на, ну, я не знаю, як це називати, вимоги. Ну, там міграційні от це все. Так, да, ну, да. Там біліберда, міграційна, демократи за те, щоб там допускати людей, а республіканці проти. І це у них був такий, де вони ламали списи, і Байден на це діло погодився, і це йде до того, що у них буде зділка. Да, по, да, перехрестимся. Ну, хоча б вони вже на цьому не будуть ламати списи. І це дасть поток зброї нам. В першу чергу артилерійських боєприпасів. Бо повертаючись до питання дронів, да, дрони – це нижча ланка артилерії, де вони її можуть замінити, вони не заміняють, вони доповнюють цю нижню ланку артилерії. А бригадний рівень і армійський рівень вони замінити не можуть. І тут нам потрібна допомога від союзників, ну ті самі. От. Ну, атаками. Да. Без нього ми, на жаль, багато чого зробити не зможемо. Нам треба знищувати тили противника. Нам треба знищувати логістику противника. Це тільки далекобійна зброя. От. І тут грає роль тільки, ну, такі просунуті системи. Тому
ми зараз знаходимося в такій ситуації, ситуація нібито стабільна. Тобто ми можемо стримуватися противника деякий час. Навесні однозначно вони накопичать сили і на А зараз вони що роблять? Вони ж зараз їх витрачають. Чи? Вони зараз витрачають піхоту. Ну да. Вони кидають, вони їх задача зараз знесилить нас, стачить наших. Ну, тобто, що їх стало менше. Втрати, я з усіма знов-таки з піхотою спілкуюся, вони кажуть, втрати 1 до 5, 1 до 10. Це просто фантастика. Да. На різних ділянках різні ситуації, але в цілому десь такий рівень. Ну, тобто, на одного загинувшого нашого 5-10 загинувших росіян. Це фантастично, це круто. Да, ми стоїмо в обороні, там окопалися, там відстрілюємося. Але якби було у нас набагато більше артилерії, то ситуація була геть інша. Снарядів, в першу чергу. Да. Ми розуміємо, що у нашої держави є шлях вперед. Ну, яркий приклад. Франція нам дає 77 гаубиц. Ну, в процесі виробництва. Це виробництво. Да. Але ми це Богдани значить... робимо, виробляємо, на секундочку. Богдани, ми виробляємо їх швидше, ніж французи. От, власне. Да. І наші у нас є підопічні, конкретно на Богданах. Ми не спілкуємося. Хороша, тобто стріляють. Хороша машина. Да. Ну, ми з Богданами вже спрацюємо з... Я вже не пам'ятаю, роки півтора, я думаю, да? То десь так, да. От. І у нас є конкретні підопічні, які конкретно стріляють, там відгуки супер. Понятно, що це типа Не панцергаубіця, Да, це не панцергаубіця, є свої недоліки, є там свої проблеми, тому що нова зброя, скажімо прямо, але як для новинки це супер зброя, скажімо так. Вона їздить, вона стріляє, вона є. Ствол точний, да, далекобійна, тобто витримує все, що треба витримувати. От, повертаючись до питання. Артилерія – це найбільша проблема. Очікуємо потік зброї в лютому, в березні. F-16, про які дуже багато йде розмов. Ми бачили, що сталося в Кринках. Ага. В Кринках і в цілому навколо Херсона ворог дуже багато скидав авіабомб. Угу. І це була проблема. Ну, всі ці кринки, вони в відео там опублікували, їх просто нема. Ну, тобто там всі будинки зруйновані. Це зробили саме авіабомби, ті самі плануючі авіабомби. І зараз там тиша з точки зору, тому що збили три Су-34-х, і вдруг чомусь вони перестали їх скидувати. Ну, вони скидують, але там на порядки менше. Тобто бояться вони літати, щоб їх не збивали. І якщо б у нас були F-16, скажімо, влітку, ситуація була геть інша, абсолютно геть інша. Вони відкинули б кілометрів на 40-50 від лінії фронту авіацію, вони не змогли б скидувати ці фаби, і абсолютно друга б ситуація була б при нашому наступі. От. І це те, що критично потрібно нам на початку весни. Реби. В ребах теж йде рух, я нічого тут коментувати не буду, бо надсекретна тема. Він як... Ладно, да, все. Короче, рух є. Рух є. Давайте на цьому крапка, да. Хороший рух. От ще таке одне слово дам. Хороший рух є. Да, хороший рух є. От. Тобто, але головне питання, де взяти українців, мова йде приблизно про 20 тисяч в місяць. Тут ми повинні розуміти, що у нас один з великих є стопорів, яке називається навчальні центри. Бо якщо ти зараз, 200 тисяч людей призиваєш, вони приходять, ти їх ніде не навчиш. Ми можемо навчати паралельно, може, 1040 максимум. І ці люди, якщо ти 1 лютого людина потрапляє в армію, то вона воювати зможе 1 травня. Тобто 3 місяці, там 80 днів, в нього підготовка йде. Були там негативні приклади, коли людину там взяли десь в Тернополі, він за 3 дні він вже був на фронті. Сталося це чому? Тому що не вистачає людей. Якби йшла нормальна мобілізація, якби ці всі процеси йшли по-людськи, а не так, як вони йшли, то цей б ситуації ідіотській не було б, коли там людей за тиждень кидають на фронт. Всі б встигали пройти через навчальні центри, але маємо те, що маємо, як казав український класик. Я до твоїх слів тільки додам, що буквально сьогодні зранку я читав інформацію, що наступна версія цього закону буде внесена до Верховної Ради тільки на початку лютого. Тобто сьогодні у нас яке число? 19 січня. Два тижні. Нічого не хочу сказати, а закон у нас вносить Кабінет міністрів чомусь, не Верховний головнокомандувач, який мав би вносити цей закон. От тут я з тобою готовий посперечатися. В смислі? Верховний головнокомандувач, він формує замовлення. Він каже, скільки мені треба людей. Він це підписувати буде потім. Він буде це підписувати, так. Да. Але саму процедуру, звідки головнокомандуючому знати, як призивати людей? А це Кабмін тоді має? Да, це Кабмін. Другий момент. Добре. У нас, наприклад,
план призиву пише Мінекономіки. Тому що Мінекономіки може сказати, яких людей, типу, які люди критично важливі для економіки, якого не можна. Ну, футбольний клуб Оболонь, чи як його, прості господі? Оболонь, так, типу, це ж все. Тому головнокомандуючий, генеральний штаб, вони формують замовлення. А як призивати там електронні повістки, як там, звідки брати інформацію, з яких реєстрів, це не генеральний штаб робить. Я згоден з тобою. Я просто маю на увазі, що вообще, в принципі, весь цей законопроект готовий, мав би, з моєї точки зору, вносити верховний головнокомандувач, звісно же. Не Кабінет міністрів, який, в принципі, є виконавчою владою, в смислі. Це взагалі, ну, якби, виконавча влада має підготувати, нам треба то, робити так, будемо робити ту. На. А ти підписуєш, даєш, а от тепер голосуємо. Ну, я так, в моєму світі це мало б виглядати так. Ну, чорт з ним. Неважливо. Я просто маю на увазі, я не розумію, от всіх органів, є якісь більш важливе питання, чому такі великі проволочки, ну, йо-майо. Тобто мова йшла, що цей законопроект був внесений вперше 10 січня. Окей, не домовились, окей. 2-3 дні переписали критичні моменти і внесли знов. Чому на початку лютого, я у не нас можу зрозуміти. Монобільшість. Вони всі голосують по команді, сам розумієш кого. Та, ну... Да, тут ну ніяких, ну тобто нікого треба не уговарювати, не там не торгуватися. Це не республіканці проти там демократів. Да? Ну, типу того, да. Тобто нема там, що хтось там якісь вимоги виставляє. Там. У нас до смішного доходить. Арахамія дає там коментарі, що каже, що настільки знецінилося цей мандат народного депутата, що народи люди пишуть заяву, щоб типу свалити з Верховної Ради. Тобто їм в принципі по цимбалам за що голосувати. Що скажуть, то й проголосують. І тим не менше. Я, чесно, я просто до слів Павла, я не розумію, яке більш важливе завдання зараз є у української держави. От, чесно, я просто в упор не можу цього зрозуміти. Дякую тобі дуже за розмову. Павло Нарожний, голова фонду «Реактивна пошта». Тому, друзі, якщо ви хочете реально допомагати серцю, печінкам, ниркам, шлункам армії, ногам армії, ну от опорно-рухому апарату армії, ну оце до Павла, от правда. Повірте, дуже часто нові колеса врятують не менше життів, ніж новий дрон. От, скажи, що я не правий. Так це і правда, так і є, друзі. Да. Тому допомагайте, будь ласка, якщо ви хочете кудись класти свої гроші, вкладайте їх теж в обов'язково реактивну пошту. Дякую тобі дуже за те, що робиш, і дякую, що прийшов. До зустрічі.